І з родиною екстремалів-мандрівників знімальна група «Суспільного» зустрілась в одному з улюблених місць сімейного відпочинку Данила Чистополова і Марії Серікової на площі Маяковського у Запоріжжі. Наразі їхньому маленькому синові Левові подобаються фонтани та все, що пов'язано із водою. Чоловік та дружина розповідають, що 3 дні тому повернулись із 2-тижневої подорожі західною країною, вже використали час, проведений вдома, для відновлення сил після тривалої мандрівки автівкою. Кажуть, подорожувати на Франківщину взагалі не планували. Планували поїхати за кордон, поїхати до Албанії. Взяли квитки ще взимку, але через ситуацію у світі та країні рейс відмінили і довелося шукати якусь заміну. Тому вирішили зупинитись на вітчизняному варіанті відпочинку, тобто побувати там, де ще не були. Розповідає, що сходження на Говерло не стало дебютом у підкоренні карпатських вершин. За день до цього подружжя успішно піднялось на вершину гори під назвою Біла Кобила, а буквально наступного дня поставили за мету підкорення чергової висоти. Не сходити на Говерло – це якось неправильно. Все відбувалося так спонтанно щодо прийняття рішень про це. Чоловік взагалі мріяв про спокійну відпустку, а я підкидала такі екстремальні ідеї. Тома від попереднього сходження вдалася в знаки, розповідають мандрівники-екстремали. Але маршрут до найвищої точки країни разом із річним Левом здолали за 3 години. Я поздравляю, ви на Говерло. Данило та Марія розповіли, що після сходження зацікавились, чи були подібні прецеденти підкорення Говерли із малюками такого віку, як Лев. Але підтвердження або спростування фактів подолання повного маршруту на гору та у зворотньому напрямку не знайшли. Кажуть, у 2010 році було подружжя, яке підіймалось на Говерло із 3-місячною дитинкою. Але через дощ родину з малюком тоді спустили рятувальники. Отже, жартують, що серед запоріжців, мабуть, є піонерами у цій справі. Для нас це було, в принципі, нормою, що ми з малюком взяли та пішли. Але коли на нас на маршруті звертало увагу, що, мовляв, такий маленький хлопчик із вами, то згодом сама зацікавилась, чи були подібні випадки. Принаймні, нічого в інтернеті не знайшла. Так, це було важко, але того вартувало. Перевірка власних можливостей, так би мовити. Тому що піднятись на Говерло самому загалом – це не проблема і достатньо реально. У Карпатах є більш складні маршрути, а ось подолати цей шлях разом із родиною та таким маленьким синочком – це, на мою думку, більшою мірою випробування. Родина Чистополових має широку географію подорожей. Прапорці вже встигли поставити у 10 країнах. Наразі підкорюють рідний край. Кажуть, шукають цікаві локації в інтернеті, планують маршрут із урахуванням маленької дитини та рушають без вагань. Де ж ми були з тобою? Де ж ми були з тобою? По-перше, була мета на це літо побувати на всіх водоспадах Запорізької області. Здавалося, що звучить незвично, але їх виявилось у нас аж 4. З них ми вже 3 відвідали. Відвідали б і 4-й, але зараз у кінських роздорах, кажуть, він пересох. Єдина вимога до наших в нинішніх місцевих мандрів – одноденний маршрут. Маленька дитина, звичайно, робить корекцію у цьому сенсі. Наразі подружжя чекає відкриття кордонів, аби продовжити пізнавати світ. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.